Еріка – студентка польського університету. Карантин змусив її не тільки перейти на дистанційне навчання, а й повернутися на цей час додому. Знала, всі, хто прибуває в Україну, мають пройти обов'язковий двотижневий карантин, тож на кордоні завантажила додаток «Дія». Ввела адресу, де буде мешкати на час самоізоляції, та поїхала до Дніпра. Але тут її спіткала несподіванка. Ми доїхали домой, зробили фотографію, нам неділю писали, що ми знаходимося не в правильній геолокації. То есть все, что мы не делали, ничего не помогало. То есть мы писали в поддержку, в поддержке, ничего не отвечали. Ну и в принципе все. Сейчас приложение как бы наладило свою работу, но у меня теперь проблема. Мне пишут постоянно, что у меня моя фотография не соответствует оригиналу. И из-за этого не приходит подтверждение, что я нахожусь в самоизоляции. Дівчина хвилюється, її звинуватять в порушенні правил карантину, і вона не зможе повернутися до Польщі. Виявилось, електронний сервіс «Дій вдома» має певні баги. Може невірно рахувати дні до закінчення самоізоляції або сигналізувати про неточну адресу. В разі порушень підключає правоохоронців, дані надсилає до диспетчерського центру Нацполіції області. Шукаємо в базі даних інформацію про нашу ймовірну порушницю і нічого не знаходимо. Программа, скажем так, не сразу, прям моментально начинает бить тревогу. Она отправляет несколько раз человеку, если человек все-таки выполняет условия программы, то, естественно, никакие вопросы к этому человеку не представляются. Те уведомления, которые приходят уже на линию нацполиции, там четко прописано о том, что человек 5 раз проигнорировал уведомление программы. Мы созваниваемся с человеком, выясняем причины, по которой, возможно, происходят определенные неполадки. Поліціянти кажуть, в перший тиждень роботи застосунку мали майже 100 викликів про порушення режиму самоізоляції, та жодний не підтвердився. Зазвичай давала збої програма. Якщо після повідомлення програми про порушення диспетчери не можуть додзвонитися до потенційного порушника, то за адресою виїздить екіпаж патрульних. Не завжди це є порушення саме карантинного режиму. Як правило, у нас виходить те, що людина не знала фізично чи не зробила фізично певну норму, але за порушення цієї норми у нас немає відповідальності. У нас є відповідальність за порушення карантинного режиму. Тобто, якщо б ми виявили саме порушення карантинного режиму, тобто людини не було вдома або якісь інші нюанси, то фактично ми б складали адмінматеріали за статтею 44 прим. 3, а це штраф 17 тисяч. Але за недотримання технічних, скажімо, вимог цієї програми, відповідальності не настає. Про рішення залишитися вдома на самоізоляції людина має сповістити під час проходження паспортного контролю. Після – підтвердити авторизацію в застосунку «Дій вдома». Після прибуття до місця ізоляції – зробити фото. Протягом 2 тижнів у різний час користувач отримуватиме повідомлення із завданням зробити фото у місці самоізоляції. Штучний інтелект перевірить і геолокацію, і відповідні світлини. У разі розбіжності контроль переадресує поліції. З моменту запуску застосунку «Дій вдома» у Дніпропетровській області зафіксували майже 800 повідомлень про порушення правил самоізоляції. Але всі вони виявилися хибними. Наразі уникнути самоізоляції чи обсервації вдасться лише тим, хто прибуде в Україну складати ЗНО. Це ж стосується і абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Олександра Філь, Євген Куденцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».